про саміт Саудівської Аравії та про перспективу української дипломатії на ньому поговоримо з гостем студії. Це Валентин Гладких, політолог і експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна». Добрий день. Добрий день. Дякую за запрошення. Пане Валентине, прошу дуже, дякуємо вам, що прийшли. Пане Валентине, мирний саміт GITI, так? І от яка ваша думка, чому саме Саудівська Аравія? От чи може вона стати дійсно миротворцем, така доволі далека від нас і екзотична країна, чи може вона стати дійсно миротворцем у нашій війні? Ну, по-перше, я хочу сказати, що цей саміт організовується не Саудівською Аравією, а Україною. Просто безумовно. Саудівська Аравія надала якби майданчик для цієї зустрічі. І тому, мабуть, питання треба поставити так. Чому майданчиком для чергової зустрічі підготовчої до проведення саміту миру обрали саме Саудівську Аравію? Ну і відповіді вже лунали у попередньому сюжеті. Тому що Росія намагається представити війну в Україні як нібито конфлікт між Росією і колективним Заходом. І намагається згуртувати навколо себе всі нібито антизахідні тенденції. Як обґрунтовані, так і не обґрунтовані. Обґрунтовані претензії, образи, диспаритетні стосунки, ну, які, на жаль, мають місце на глобальній арені. Тому дуже важливо для нас продемонструвати, що позицію України підтримує не лише колективний Захід, але і інші держави. Я не люблю, до речі, цих термінів, там, наприклад, цей там, глобальний південь, ну, бо це все дуже умовно. І, але як би там не було, з точки зору вибивання підстав з-під російської пропаганди, дуже важливо для того, ну, що Україна зустрічається якраз з тими державами, які, ну, жодним чином не можна віднести до так званого колективного Заходу. Ну, хоча там, да, Японія – колективний Захід. Ну, колективний, ну, Захід. Так, якщо Японія – колективний Захід, чому Корея – не колективний Захід? Чому тоді Китай не колективний Захід? Чому, зрештою, дійсно Саудівська Аравія – не колективний Захід? Хоча ми знаємо, що там система економічних, щонайменше, соціально-економічних відносин, технологічно вони нічим не відрізняється від будь-якої західної держави. Якщо хтось був там, то прекрасно розуміємо, як виглядає Саудівська Аравія, як виглядає Кувейт, як виглядає Об'єднані Арабські Емірати. Тобто, якщо не знати, де ти, то це можна подумати, що це крутіше навіть, ніж Нью-Йорк. Тому це дуже важливий момент. І в цьому контексті також дуже важливо зазначити, що Україна намагається насправді сформувати цю формулу миру не як така, що вигідна лише Україні. Ця формула миру, вона вигідна всім учасникам міжнародних відносин. Тому що починається вона навіть не те, що з українського, да? Продовольча безпека. Наскільки продовольча безпека важлива для тих держав, які насправді мають проблеми зі створенням продовольства. І треба розуміти, що вони також залежать від глобального ринку, від міжнародного розподілу праці, від своєї здатності продавати на ринку те, що у них є, і купувати там, чого у них нема, зокрема, і продовольство. Далі, енергетична безпека. Ми розуміємо, що сьогодні ці держави, зокрема, Саудівська Аравія, відіграють величезну роль в енергетичній безпеці. Далі, вільна торгівля. Тобто, треба розуміти те, що там росіяни розказують про нібито якісь диспаритетні стосунки, ну, в глобальній торгівлі. То треба розуміти, що Саудівська Аравія стала Саудівською Аравією. І Китай став Китаєм саме завдяки глобальній торгівлі. Ну, тому що вони якраз від нинішньої системи міжнародних відносин, зокрема економічних, є ледь не основними бенефіціарами. Абсолютно. Виголовно. Тобто не Сполучені Штати Америки, які, в принципі, і до того прекрасно себе почували, і мають, ну, і достатньо багато ресурсів, і достатньо потужну індустрію для того, щоб забезпечувати себе у разі необхідності. Ну, а от з цими країнами можуть бути певні складнощі. Далі, наступний, ядерна безпека. Це взагалі перший пункт українського цього мирного плану. Ну, тобто, чи ядерна безпека, вона актуальна лише для України? Чи вона актуальна для всього світу? Це глобальна. Вона актуальна для всього світу. Глобальна виклик. Тому, і решта там, от те, що Китай говорив своєму, да, своїй формулі, він говорив, ООН-центрична модель світу. От вам, будь ласка, мирний план Зеленського, мирний план України. Там також ООН-центричність простежується, бо йдеться про повагу до територіальної цілісності державного суверенітету, що, власне кажучи, є одним із засадничих принципів, ну, зокрема, і статуту ООН. Тому в цьому контексті дуже важливо, насправді,
продемонструвати загальну підтримку, в принципі, тих сил, які зацікавлені в збереженні наявного світового політичного порядку, і тих сил, які в тому не зацікавлені. Ми розуміємо, що попри те, що там Росія намагається представити, що цей нинішній світовий порядок, він в інтересах лише окремих держав, це неправда, як я вже говорив вище. І насправді, якщо ми подивимося на ті сили, які не зацікавлені в збереженні цього порядку, ну там Росія перебуває дійсно на маргінесі. Ну і хоча для мене дійсно дуже дивно. Ну, як Росія, яка також була одним з бенефіціарів, вона не перебувала в дискримінованому якомусь стані. І останній пункт, от він також дуже важливий. На превеликий жаль, дуже багато цих от країн, да, правильно зазначили, що колись колоніальні перебували в залежності, дійсно сприймають Захід як, ну, імперію, гнітателя, тих, хто там пригнічує, утискає, і відповідно тих, хто виступає нібито проти Заходу, сприймає як своїх союзників, да, тобто хоча б на рівні емоційному та симпатії. Таким треба донести, що ворог ворогам і друг, так. Да, що в цьому контексті, ну вони навіть не є зараз ворогам, не є Франція ворогом Алжира на сьогоднішній день, тобто не є Бельгія ворогом Конго, да, тобто насправді це ті держави, які вже, ну, знайшли все, пережили це, але на рівні емоційному все одно якісь там, як це казав один український історик, болісні сторінки нашої минущини, да, вони все одно, ну, десь є там в пам'яті. Так от, і треба доносити, що стосунки України і Росії – це стосунки якраз колонізатора. І того, хто був утискав, принижував, нищив і хотів взагалі стерти з лиця землі, ну, окремий український народ, не кажучи вже там про українську державу. І коли ми будемо з такої позиції говорити з цими державами і країнами, то їм стане зрозуміло, що і наша позиція. Про що ця війна? Да? Тобто, причому, що навіть самі росіяни іноді дуже часто говорять про те, що це колоніальна війна. Да? Тобто, що це ми воюємо в режимі колоніальної війни. Так я хочу сказати, що колоніальні війни зазвичай всі програвали колонізатори. Тому, ну, я схильний думати, що це буде дуже важливим, ну, кроком вперед. І треба розуміти, що це ж проміжний етап. Спочатку була та сам, спочатку президент оприлюднив свою позицію в Індонезії, здається. Так. Потім була зустріч в Копенгагені. Так. До речі, кількість учасників сьогоднішньої зустрічі, як сьогоднішня, більше. Да, більше ніж два рази збільшилася, да, тобто представницька. Вона відбувається на рівні, ну, політичних радників і керівників цих директоратів політичних, відповідно. Про що це свідчить? Це ну, свідчить про розвиток розуміння, так, чи як? Так. По-перше, розвиток розуміння, а по-друге, все-таки, ну, на підставі цього розуміння люди дійсно починають вибудовувати свою стратегію. Тобто колись багатьом з них, от вони, їм здавалося, що чому нейтралітет? Тому що вони не бачили там своїх інтересів. Ну, грубо кажучи, що окей, там щось відбувається, ну, як це може вплинути на нас? Наразі ніяк. Якщо ми втрутимося, це може чи мати для нас негативні наслідки? Потенційно може. Давайте не будемо втручатися. Або давайте будемо на тому, що ми не втручаємося, ще намагатися отримати для себе якісь привілеї або здобутки. І ми бачили таку поведінку окремих держав на світовій арені. Але наразі всім стає зрозумілим, що це торкається глобально всього світу. Ядерна безпека, продовольча безпека. До речі, Саудівська Аравія, там є проблеми з Єменом. Да, Ємен – це одна з тих країн, яка, мабуть, чи не найбільше потерпає від браку, ну, українського продовольства на світовому ринку. Тобто, і на сьогоднішній день вони зрозуміли, що це все може потягнути за собою ланцюгову реакцію, яка дійде і до них. І тому так, от вони починають усвідомлювати, що це треба завершити, але треба завершити не в будь-яку ціну і не в будь-який спосіб, а завершити так, щоб це завершення було таким, що створює підстави для подальшої нормалізації. Ну, вживаю там термін справедливості, я не вживаю, бо це морально-етична категорія, але, ну, хоча б подальшого безпеки глобальної і засад для подальшої співпраці і кооперації, щоб таке не може ніхто не хотів більше повторити. Ну і тому я повторюся, ця формула, вона попри те, що називають українською формулою миру, вона насправді може бути універсальною формулою. І про це також говорили представники української влади, той же самий Єрмак, про те, що це може бути і формулою миру там і Британії, і Китаю, і навіть Ірану, да? Тобто, грубо кажучи. Тому що там є базові речі,
які важливі для кожного суб'єкту міжнародного ті, хто розділює, які розділені усіма. Так, і головне, там же мова йде ще й про способи досягнення цих цінностей. Ніхто ж не говорить, що стосунки, там, я не знаю, внутрішньополітичні або на міжнародній арені не можуть бути конфліктними. Вони будуть конфліктними, бути, це справа нормально. В тому, як вирішується такий конфлікт. Абсолютно правильно. Мова йде лише про те, щоб певні способи вирішення цих конфліктів були табуйовані. І щоб будь-яка істота, яка тільки тягнеться до цього інструменту, так, дуже жорстко отримувала по руках і відбивати у них спокусу. Тому далі йдуть пункти, що, крім тих, що я назвав, зокрема, і про притягнення до відповідальності тих, хто винен у розв'язанні цієї війни. Себто вищого військово-політичного керівництва Російської Федерації, ну і безпосередніх виконавців, ті, хто скоїв воєнні злочини, злочини проти людяності. Вони, як відомо, не мають терміну давності. Тож, якщо от просто ми поки що не маємо фактажу, тільки йде саміт, трошки пізніше будуть з'являтися новини з місця, що називається. Але якщо, що називається, крупноблочно, от загально, гелікоптер-в'ю, так, подивитися на цей саміт, то можна його трактувати як вже зараз певна, ну якщо не перемога, то досягнення України, і воно, ну якби, може полягати, чи полягає воно в тому, як я розумію, що Україні вдалося згенерувати оцей світовий дискурс глобальний, те, про що ви сказали. Це не є лише наша проблема. Так. Тобто росіяни створюють проблеми для всіх. Да, це було дуже популярно минулого року, да, там, коли виникали певні складнощі, всі говорили, це все через Україну. Насправді не через Україну, насправді через війну, яку розв'язала Росія проти України. І ще одне коротке буквально питання, бо в нас там далі буде сюжет. А скажіть, будь ласка, участь Китаю, він буквально в останній момент скочив поїзд, да, що називається, наскільки це значуще? Це значуще, по-перше, для Китаю. Тому що Китай, який претендує на те, щоб відігравати більш важливу роль на глобальній арені, і претендує зараз, зокрема, і на глобальне лідерство, зрозуміло, що не може стояти осторонь подібних процесів. Ну, я не готовий сказати, наскільки вони будуть готові підтримати ту формулу, яка оприлюднення. Це ми побачимо. Я схильно думати, що в багатьох моментах вони її не можуть не підтримати. Бо, як я вже казав, Китай є одним із бенефіціарів нинішнього світового порядку. Китай постійно декларує, що він за територіальну цілісність, суверенітет і так далі. Ядерну безпеку, продовольчу безпеку, це вільне судоплавство. Так, тобто, так, в центрі системи світового права і так далі, і так далі. Добре, пане Валентине, зараз ми якраз поговоримо про ядерну безпеку, але перед тим матеріал. Створити демілітаризовану зону біля Запорізької АЕС закликає міжнародна організація «Лікарі світу за запобігання атомній війні». Її фахівці спільно з експертами Австрійського інституту безпеки та ризиків проаналізували, якими можуть бути наслідки катастрофи, не дай Боже, на окупованій росіянами станції. Результати дослідження презентували на прес-конференції у Відні. Ну, робиться далі. Територія радіусом до 30 кілометрів навколо Запорізької АЕС буде настільки забруднена цезієм, що доведеться створити зону відчуження. Крім України, постраждають Білорусь, Росія та Молдова. У зоні ризикує 5 країн Євросоюзу – Польща, Словаччина, Угорщина, Чехія та Румунія. Це висновки міжнародних експертів, які за допомогою наукової моделі спрогнозували можливі наслідки вибуху на Запорізькій атомній станції. Атомна станція на цій війні стала зброєю, якщо хочете, заздалегідь закладеною брудною бомбою, яка становить небезпеку для мільйонів людей в Україні, сусідніх країнах і всій Європі. Її безпека стала розмінною монетою у цій війні. Ми вважаємо, що право на захист від радіоактивного забруднення є базовим і не підлягає обговоренню. Наслідки катастрофи на найбільшій атомній станції в Європі, кажуть експерти, будуть катастрофічними. Їх відчують навіть люди, які живуть за тисячі кілометрів від України. Забруднення повітря і особливо ґрунту, забруднення харчового ланцюга. Я нагадую вам, що коли цезій-137 потрапляє в ґрунт, або як це було після аварії у Фукусімі в Тихий океан, то це впливає і на рибу, і на весь харчовий ланцюг в океані. І це, звичайно, впливає на харчовий ланцюг і на землі, тому що тварини їдять забруднену їжу. Будуть обмеження щодо використання землі для сільського господарства. Радіоактивні речовини будуть накопичувати
залишилися в грибах, їх не можна буде збирати. Доведеться перестати вживати м'ясо оленів, які харчуються тими грибами. Автори дослідження звернулися до країн-учасниць договору про нерозповсюдження ядерної зброї з вимогою зробити все, щоб попередити катастрофу. Ми вважаємо іронією долі те, що кілька країн, які рішуче підтримують мирне використання атомної енергії, у цьому випадку не зайняли жодної позиції. Ця бездіяльність загрожує майбутньому атомної енергетики, оскільки катастрофа на ЗАЕС підірве бажання будь-якої країни розміщувати такі вразливі об'єкти без чіткої міжнародної угоди, яка б забороняла їх атакувати. Про те, що Росія планує підірвати Запорізьку АЕС, Україна попереджає світ вже кілька місяців. За даними розвідки, росіяни замінували станцію, яка знаходиться під їх контролем з березня минулого року. Станцію кілька разів відвідували експерти МАГАТЕ. На дахах енергоблоків та в машинних залах нічого підозрілого не побачили. Але виявили протипіхотні міни на периферії АЕС. Тетяна Логунова, подробиці, телеканал «Інтермарафон», «Єдині новини». І ми далі повертаємося в студію. До нас сьогодні гість Валентин Гладких, політолог, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна». Пане Валентину, отже, ядерна безпека, як ми вже з вами говорили, це номер один у мирному пункті Зеленського. А у випадку, чи може взяти якісь гарантії на себе Китай, і якщо він візьме, чи продовжить Росія, от що називається, качати цю тему? Росія буде продовжувати качати цю тему, тому що вона зайшла в коридор, в тунель, ну, грубо кажучи, і опцій не так багато. Як вийти з цієї ситуації? Тобто, як тому... А, до речі, є в них взагалі виходи з ситуації? Зі збереженням нинішнього політичного режиму – ні. Немає. Ну, а відповідно, постає наступне питання, що все-таки нинішній російський політичний режим, путінський, він намагається ототожнити своє майбутнє з майбутнім російської держави. Насправді, речі, це так. Не тотожні речі. Путіна, нет Росії. Ми це чули, так? Ну, так, але насправді це далеко не так. І треба розуміти, що поразка Третього Рейху, наприклад, стала передумовою для виникнення нинішньої Федеративної Республіки Німеччини, розвиненої демократичної держави з високим рівнем життя, з високими стандартами захисту прав і свобод громадян. Тобто, але перед тим був крах Третього Рейху. Абсолютно. Нинішня, ну, і представники Японія, Третього Рейху, вони не бачили тої майбутньої Німеччини. Звичайно, правда? Вони так само хотіли ототожнити майбутнє Німеччини. Те саме з Японії. Ну, з Японією так само. Тобто, да, ці... У мене був друг японець, ну, і він і зараз є. Я не хочу зараз, щоб мої слова хтось сприйняв як якийсь там, я не знаю, якийсь виклик чи епатаж, але він говорив, що ні-ні, оце американці на нас кинули дві бомби. Я говорю, окей, якщо б вас окупував Радянський Союз, то ви перетворилися би зараз на Північну Корею, і ви б благали би, щоб на вас скинули ці дві бомби, аби тільки вас звільнили. Я теж не хочу нічого сказати, але потім 10 років американської адміністрації і поштовх для економічного розвитку. Так, ні, так я про що кажу, що і є ще один нюанс, що коли це американці зробили, ще не було міжнародного права, яке регулювало. Це був прецедент, безумовно, звичайно. Жахлива трагедія. Да, ну, ніхто не применшує цього, і якраз це стало з одного боку і демонстрацією того, що це не можна робити. Бити і не можна використовувати. Так, тому треба... якщо повертатися до вашого запитання, ну, стосовно Китаю і Росії, Китай насправді побоюється однієї речі. Він не хоче, щоб за рахунок послаблення Росії посилилися його геополітичні опоненти. Давайте назвемо це так. Тобто, але Китай точно не зацікавлений в посиленні Росії, бо Китай прекрасно розуміє, що в дуже багатьох аспектах стосунки Китаю і Росії є, м'яко кажучи, не такими добрими, як ми про це думаємо. І тут, до речі, ще один важливий момент – це візит Шойгу до Північної Кореї. Також це вже коментував. Що потрібно Північній Кореї від Росії? Ми розуміємо, що ядерні технології і ракетні технології. Але ж ми розуміємо, що Північна Корея є за великим рахунком васалом Китаю. Китай володіє і ракетними, і ядерними технологіями. Себто, якщо б Китай хотів, щоб у Кореї ці технології з'явилися, вони б там вже давно з'явилися. Абсолютно точно. Але вони не з'явилися. Це означає, що Китай не дає, це дизель і капусту, чи що вони там ідуть. І тому вони не в захваті, якщо росіяни раптом нададуть щось Північній Кореї. Бо Китай розуміє, що якщо посилиться тільки Корея, то це послабить залежність Кореї від Китаю. Тобто Китай від цього зовсім, ну, не в захваті. Це до чогось це кажуть, це просто маленький лише трикутничок, да, де є конфронтаційні інтереси. В Африці, до речі, так само в багатьох частинах їхні інтереси стикаються, ну, стикаються як суперечать, а не в смислі, що співпадають. Тому, ну, нас, на превеликий жаль, також достатньо хибно розуміють, да, поведінку Китаю, і скидається на те, що вони нібито там підтримують Росію. Ну, вони її підтримують настільки, наскільки це, як їм видається,
не дозволить за рахунок Росії поселитися іншим суб'єктам. Тому на сьогоднішній день, от як я собі це бачу, можливо, я помиляюся, можливо, намагаюся видати бажане за дійсне, але дискусія точиться про те, яким буде майбутнє світу. Або без путінського режиму це однозначно, тобто це він не є таким, з ким будуть про щось договаритися. Бо одним з умов є його покарання, да? Тобто як домовлятися зі злочинцем, щоб його покарати. Навряд чи він на це піде. Мова йде лише про те, як щоб за рахунок завершення цієї війни, яке завершиться неминуче, я не хочу сказати, зникненням Росії, там переформатуванням Росії, або там демонтажем. Мене таке. Треба спочатку зробити з Російської Федерації справжню федерацію. Mm-hmm. Для початку, да? Бо так, Росія так, називається федерацією, але федерацією там і не пахне mm-hmm. з точки зору реальних політичних юридичних цих прав. Ідеальна федерація збирається ззовні всередину, а не зсередині. Так, тобто вони насправді mm-hmm. більш унітарна держава, ніж багато унітарних держав. Да, тобто так, у нас навіть після точно. Нашої децентралізації, грубо кажучи, адміністративно-територіальні одиниці мають більше прав і повноважень, mm-hmm. ніж суб'єкти федерації. Так, а з іншого боку, також треба поставити питання, а чому, наприклад, достатньо чисельні народи з давньою історією, достатньо багатою культурою не мають права на своє державне самовизначення. Ми бачили буквально напередодні, так. Я в першу чергу там Татарстан, наприклад. Так. Це велика. До речі, в Татарстані святкують День взяття Казані. І падіння Казанського ханства або Астраханського ханства. Напевно, що навряд чи, а може навпаки святкують. Тому тим не менше, до України є проблема ЗАЕС. Чи може вона бути вирішена якимось чином? Чи бачите ви взагалі хоча б перспективу рішення? Шанси на вирішення? Шанси на вирішення, безумовно, є, тому що аналогічні ж проблеми і побоювання були, коли росіяни зайшли на території Чорнобильської АЕС. А це ще більш ризикований об'єкт, з точки зору близькості розташування як до столиці України, так і до західного кордону. З точки зору, що більш старі реактори, звичайно, ми вже бачили, І тим не менше, вони що-то зробили, жест доброї волі. Спочатку викопали там окопи, отримали дозу радіації, і потім все так і звалили. Тому я все-таки дивлюся оптимістично і в цей момент. Тому що вони насправді також багато в чому блефують. Тобто вони намагаються показати, що вони насправді якби не перед чим не зупиняться, але насправді прекрасно розуміють, які можуть мати для них ті чи інші кроки. Зокрема, і санкції проти Росатома. Наприклад, так, які до сих пір ще не впроваджені, але поки не впроваджені, тому що там достатньо складає регулятивна ж база. Так. По-перше, це МАГАТЕ, по-друге, є таке поняття, як наукове керівництво. Да? Тобто, подобається нам, не подобається. Росіян є ці ядерні технології, і вони в сфері якраз атомної енергетики є одним із лідерів. То відповідно можуть робити дуже класні пропозиції. Відповідно, вони встигли вже набудувати чимало об'єктів по всьому світу. І відповідно функціонування цих об'єктів залежить від співпраці з з російською корпорація. І зрозуміло, що ніхто не хоче робити якісь різкі рухи. Да? Тобто все одно, тут розумієте, в чому проблема? Це все одно, що зустріч якогось гопніка в подворотні, з чемпіоном світу з боксу. Тобто, зрозуміло, що якби дискусія може завершитися дуже швидко, але всі прекрасно розуміють політико-правові, в даному випадку правові наслідки, завершення такої дискусії, переломом щелепи, або там ще чимось. Тому росіяни лізуть нахабно і думають, що вони протиснуть. Угу. А з ними намагаються просто пояснювати, щоб не вдаватися до певних кроків, які можуть створити додаткові ризики. Отут це також нам треба всім розуміти. Проблема не в тому, що у світу немає інструментів для того, щоб там вирішити якусь проблематику. Проблема полягає в тому, що вирішення або використання певних інструментів для досягнення певних цілей може викликати цілу низку інших потенційних ризиків. Абсолютно. І тому завжди інструмент породжує звичайно наслідки. І всі балансують, тобто всі намагаються зрозуміти, чи варто нам вирішити цю проблему в такий спосіб, якщо це може потягнути виникнення нових ризиків. Причому дуже часто ці ризики можуть бути значно більш небезпечні, ніж та проблема, яка вже сьогодні є. Оце також варто це розуміти. Багато хто не розуміє. А чого там, грубо кажучи, не дали зразу одне, а чому там не зробили те, а чому там інакше не зробили, а чому так повільно? Тому що вони побоюються і не безпідставно. Тобто, да? Тому, а чому, грубо кажучи, оце протистояння соцтабору і вільного світу тривало так багато років? А чому вони уникли ядерної війни? А тому що Радянський Союз все одно зрештою колапсував і зник. Розумієте, без пострілів, без ядерних ракет, абсолютно правильно. Тобто вони досягли своєї мети,
Але іншими інструментами та сама доля чекає і на путінський режим. А росіяни нехай поміркують, чи вони хочуть піти у небуття разом зі своїм цим недорікуватим недофюрером. Ну, навіть фюрером не можу його назвати, бо це все-таки як Керманич. Або вони все-таки повинні зрозуміти, що без Путіна, можливо, без Росія. Путінської цієї кланово-олігархічної кримінальної системи, ну, перед ними може зрештою виникне можливість побудувати щось дійсно сучасне світу, абсолютно, де люди будуть дійсно жити, отримувати задоволення від життя, реалізовуватися, розвиватися, абсолютно, так як це сьогодні відбувається в світі. І не лізти в Україну. А у них тоді має не виникати навіть бажання. Це також, до речі, ну, від нормального стану речей не виникає бажання займатися такими авантюрами. Пане Валентине, вам дуже дякую за розмову. Це було цікаво і пізнавально, це головне. А я нагадаю, що у нас в студії сьогодні був Валентин Гладких, політичний політолог і експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна». Ще раз вам дякую. Дякую. Ну, а...